Цього дня у 1576 році англійська експедиція Мартіна Фробішера відкрила Гренландію – найбільший на планеті острів. Значна частина його території вкрита тисячолітніми льодовиками. Гренландія багата на природні ресурси, зокрема родовище рідкоземельних металів і урану на півдні острова – найбільше у світі. Площа Гренландії у 3,5 рази більша за площу України. На острові проживає 56 тисяч людей. Він належить королівству Данія. 11 липня 1700 року була заснована Берлінська академія наук. Відповідний указ підписав прусський курфюрст Фрідріх І. Наукову установу очолив німецький філософ Готфрід Лейбніц і поділив її на 4 класи – фізичний, математичний, німецький і клас східнознавства. Вже у 19 столітті Берлінська академія стала авторитетним науковим закладом. Дизайнеру Джорджо Армані сьогодні 90. Уродженець італійського містечка П'яченца свою кар'єру розпочав у Міланському універмазі. Спершу оформлював вітрини, а згодом заснував один з найпрестижніших модних домів у світі. Костюм, що складається з піджака вільного крою та прямих штанів, пастельна палітра кольорів, а також елегантність – особливості стилю Армані. «Я був першим, хто зумів під одягом приховати недоліки фігури. Саме так пояснює секрет свого успіху італієць». Сьогодні за ініціативи ООН відзначають Всесвітній день народонаселення. Саме 11 липня 1987 року чисельність людей на Землі перевищила 5 мільярдів. За останні 200 років кількість людей на планеті зросла у 8 разів. Розвиток медицини, досягнення в галузі санітарії, розширення доступу до питної води і, звісно ж, вакцинація – головні причини підвищення народжуваності і тривалості життя. За прогнозами ООН, до 2058 року населення планети досягне позначки 10 мільярдів. Сьогодні 10-та річниця трагедії, що сталася поблизу селища Зеленопілля Луганської області. У ніч на 11 липня з установок «Град» російські бойовики обстріляли позиції українських прикордонників і військовослужбовців. Тоді загинуло щонайменше 36 людей. Понад 100 осіб отримали поранення. Це було перше масове застосування регулярних військ Росії проти Збройних сил України. А яким буде 11 липня 2024 року, залежить від кожного з нас.